Цей «Фольксваген» колись належав боржнику. Свого часу його арештували держвиконавці за рішенням суду. Легковик не змогли реалізувати на торгах, але знайшли інше, шляхетніше призначення. Передали для потреб підрозділу з ремонту військової техніки. Все майно, яке конфіскується в дохід держави, воно має пройти три етапи торгів. У разі, якщо воно не було реалізовано, воно підлягає безоплатній передачі. Підрозділ обслуговує всю Хмельниччину. Відтак, чи не найважливіше для ремонтників, аби транспорт був економічним. Легковик Volkswagen Golf 97-го року випуску замінить 30-річний службовий УАЗ. Економія палива буде більше, ніж втричі. Замість 17 літрів на 100 кілометрів – лише 5. Ми обслуговуємо всі військові формування, обслуговуємо, які знаходяться на території нашої області. Тому радіус обслуговування 250 кілометрів, то можете зрозуміти, що економічно вигодно використовувати даний автомобіль. Тепер УАЗ вирушить на Донбас. У зоні військових дій його висока прохідність якраз і стане у нагоді. Автомобіль УАЗ, який у нас був службовий, ми його будемо відправляти на схід нашим побратимам, які сидять в окопах, які воюють. Він їм більше потрібний, тому що він вездеход, 4х4 в нього, значить, машина, яка може рухатись в снігу, в грязі і може виконувати задачу. До речі, соціальну ініціативу, коли арештований транспорт боржників передають для потреб атовців, на Хмельниччині застосовують не вперше. Минулоріч так автівку та мотоцикл отримав штурмовий батальйон «Айдар». Тепер же вирішили підтримати не лише фронтовиків, а й тиловиків. Ми вирішили, що не тільки частини передові мають отримувати допомогу, а й ті частини, які сьогодні знаходяться на території області, які дійсно кують перемогу в тилу, також мають мати допомогу від держави. Арештоване та нереалізоване майно боржників у АТО передають від 2014 року. Всього у такий спосіб туди відправили близько тисячі автівок, а ще рюкзаки і спальники та речі для соціальних закладів. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.